Шановні гості, президент України вранці провів засідання Ради національної безпеки і оборони України. Рішення таке, що введено воєнний стан. Вранці було проведено засідання оперативного штабу в Одеській обласній державній адміністрації. Прийнято рішення і очікуємо документи проведення воєнного стану, але на сьогоднішній день, на цей час прийнято рішення з тим, щоб забезпечити роботу критичної інфраструктури, в першу чергу енергопостачання, водопостачання. Дуже просимо вас утримуватись від переміщення зайвого, залишатись на місцях. Ми прийняли рішення, що школи, дитячі садки, вищі навчальні заклади, професійно-технічні училища сьогодні не працюють. Ми організовуємо роботу по забезпеченню блокпостів при в'їзд в місто Одесу і в Одеську область. В підсиленому стані працює Національна поліція і всі правоохоронці. Звертаюсь до вас забезпечити спокій, максимально утримуватись від переміщення і доводити інформацію до найближчого органу виконавчої влади або місцевого самоврядування. Хотів би також звернутися до всіх правоохоронців, ветеранів. Зараз організовується робота по забезпеченню територіальної оборони області. Ми додатково дамо інформацію, куди прибути для того, щоб стати на облік в територіальній обороні. Дякую за порозуміння. Уважаемые одесситы, просьба соблюдать спокойствие, уравновешенность, не поддаваться панике, пользоваться только проверенными источниками информации. Потому что за последние 3 часа разное мы слышали при проверке тех фейков, которые поступают, или той информации, она не подтверждается. Мы просим вас, соблюдая спокойствие, ограничить без надобности перемещения тем предприятиям, которые работают. Я имею в виду представителям ресторанного бизнеса, без необходимости не проводить увеселительные мероприятия, какие-то запланированные торжества для того, чтобы ограничить перемещение. Просьба еще раз хочу подчеркнуть о том, чтобы вы соблюдали спокойствие и не слушали какие-то слухи и фейки. Мы будем вас информировать. Постоянно информировать о сложившейся ситуации. Весь личный состав городского совета работает в штатном режиме, обеспечивая жизнедеятельность города. Шановні громадяни, ми віримо в наші Збройні Сили, Національна поліція України і Головне управління Національної поліції Одеської області підняті по сигналу «Бойова тривога», сформовані відповідні зведені загони. Закликаю всіх зберігати спокій, особливо на автошляхах, тому що є певні інформації щодо розповсюдження фейків та паніки. Тому прохання обов'язково громадянам при пересуванні обов'язково мати документи, які посвідчували особу. Дякую за увагу. Шановні мешканці Одеської області, структурні підрозділи головного управління працюють і зібрані за сигналом «Збір аварія», виконують завдання за призначенням згідно розкладу виїздів. Готові до дій за призначенням. Дякую.